Радий вас вітати, я пастор Олександр Кашлаков, і сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини Слова Божого, ви отримаєте віру, яка наповнить ваш день присутністю Божою. Сьогодні хочу розібрати цікаву ситуацію, з якою ми часто можемо стикатися в своєму житті. Ця історія описана в книзі «Вихід», коли Моїсей отримав слово від Бога про своє покликання. Він послухався його. Прийнявши рішення вивести народ Ізраїлю з Єгипту, Моїсей задав Богові логічне запитання. «Ось я прийду до синів Ізраїлів і скажу їм, Бог батьків ваших послав мене до вас, а вони скажуть мені, як його ім'я? Що сказати мені їм? Бог сказав Моїсеєві, я є Суші. І сказав, так скажи синам Ізраїлевим, Суші послав мене до вас». Один із перекладів слова «Єгова» означає «Я є Бог, який тобі сьогодні потрібен». Ми, новозавітні люди, читаючи 4 Євангелія, можемо сформувати чітке і ясне уявлення про Бога, дивлячись на Ісуса Христа, який сказав «Хто бачив мене, той і Отця бачив». Однак люди, що живуть в Старому Завіті, не могли собі уявити Бога. Ось чому він говорить «Я є той, хто тобі потрібен. Я твій цілитель». Визволитель, я і Бог, що дає щастя та процвітання. Коли ви захочете засвідчити людям про Бога, може виникнути саме це запитання. Що мені сказати? Це місце Писання дає нам відповідь. Єгова той, хто потрібен людям сьогодні. Бог, який відкриває шлях до цілісного життя та благодаті.